вільної людини. Байдуже там, чи це Білорусь, чи Україна, чи це буде Зімбабве, так чи інакше, людина народжена для того, щоб бути вільною, а не щоб бути підкладкою, якоюсь прокладкою для режиму. Іринка, ось вчора ми їздили на трасу, це було вечором, ось тому що до нас поступив дзвонок, що затримали, даішники затримали автобус. Ну і там не тільки були активісти, які їхали в Київ з Рівна, а затримали автобус притом рейсовий. Ось. Ну і короче, ось так само там мене вельми здивило, а як ти вас лічиш? Це нормально, коли вже зупиняють рейсовий автобус? Ні, це не нормально, абсолютно. Тут дуже багато, на жаль, ненормальних речей, і це так дивно, наскільки ми швидко адаптуємося до таких от реалій. Тобто, ну, безправ'я повне насправді, і тут дійсно важливо, як Павло сказав, пам'ятати, що ну, це всі навіть там такі радикальні наші випади, вони можуть бути просто таким от нальотом на стіні концтабора. І дуже важливо продовжувати там боротьбу, не зупинятися, тому що якщо ми зупинимося, нас, як кажуть, пересажають поодиночки, а поки ми всі разом, ми являємо собою силу. І ця сила є переможною, в нас були вже приклади в історії, якщо дуже сильно захотіти рішуче скинути тирана, ми його скинемо. Я пропоную. Зрозуміло. Тобі тут написали. Ага. А, клас. Ну так, да, вона насправді молодчинка. Я це розумію. Я дуже радий Іринку бачити, бо не отрималося бути в українському домі. За знайомство, за те, що це придумали. Бо не отрималося побачити Іринку, коли вона була в українському домі. Ось, бо тоді їздили на Подільський суд. Ой, на Гласєвський суд. Ось. Там не поспіли. Так. І дуже рада бачити мою любу Іринку. Ой. Я теж буду бачити. Ну що, спасибі. Творчі особи. Ви взагалі молоді. Круто зробили.